Краснолиманський центр зайнятості провів чергову ярмарку вакансій та послуг. Подібні заходи дають можливість дізнатися про наявні вакансії в місті та області. Шукачі роботи можуть не лише вивчити перелік потрібних на ринку праці спеціалістів, а й поспілкуватися з роботодавцями. Здесь представлены вакансии как предприятий города Краснолиман, так же предприятий ближайших городов. На ярмарке присутствуют представители предприятий, которые на сегодняшний день наиболее остро ощущают потребность в кадрах. Они кратенько рассказали о деятельности своих предприятий, об имеющихся вакансиях, об условиях труда, социальных гарантиях, которые они предоставляют. И желающих приняли, провели собеседование і більш предметно вже договорилися встречі непосредственно на предприятиях. Основна мета ярмарку – сприяти ефективному працевлаштуванню. Для того, аби зустрітися з учасниками ярмарку, на нього прибули представники декількох підприємств з пропозиціями щодо працевлаштування. Работаем в Краснолимане уже 2 года. Краснолиманский центр занятости помогает нам в развитии нашего предприятия. Мы неоднократно обращались сюда. Мы работаем с центром занятости и по дотационным местам. Это инвалиды, это молодежь, которая получает первое место работы, и женщины, которые до 6 лет детки у них. Сейчас мы набираем мойщиков и набираем продавцов. Спеціалісти центру зайнятості впевнені, така форма роботи значно прискорює процес працевлаштування. Ярмарки – ефективна форма роботи і для підприємств, і для шукачів роботи.